Роздевелопмент презентує житловий квартал «Парус Смарт» на Троскавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Старт бронювання другого будинку. Вітаю, це «Західнет новини». Час підбити підсумки подій понеділка, 4 вересня. Далі у випуску про таке. СБУ прийшла в міське управління освіти. Розслідують справу про електронну чергу до дитсадків. Доки СБУ проводить слідчі дії, двері до кабінетів міського управління освіти щільно зачинені. Наразі тут не надають коментарів. Місце для 40 дошкільнят. На Новознесенській відкрили новий корпус дитячого садка. Загалом у дошкільні заклади Львова цьогоріч пішло 7 тисяч дітей. Курбан-байрам по-львівськи. Мусульмани влаштували святкову трапезу у парку культури. Вперше останній день Курбан-байраму прийнято навідувати родичів. Тож цього року мусульманська громада Львова вирішила зібратися разом на велику гостину. У семінарії шукали вибухівку. Вранці у понеділок до Сихівського відділу поліції подзвонив невідомий і повідомив, що в приміщенні духовної семінарії Святого Духа на Хуторівці є вибухівка. На місце одразу прибули вибухотехніки, слідчо-оперативна група та кінолог. Правоохоронці евакуювали із навчального закладу 120 осіб, згодом обстежили приміщення та прилеглу територію духовної семінарії. Підозрілих та небезпечних предметів не виявили. Зараз Нацполіція встановлює особу правопорушника та вирішує питання про відкриття кримінального провадження. До нас прийшов брат-семінарист, який повідомив про те, що поступив телефонний дзвінок до нас, в якому було повідомлено про те, що приміщення семінарії на вулиці Хуторівка заміновано, приймайте рішення. І відповідно за буквально за 5-10 хвилин вже приїхала поліція. Електронною чергою до дитсадків зацікавилась СБУ. У понеділок слідчі вилучили копії документів, які стосуються електронної черги до дошкільних закладів. В управлінні освіти припускають, що дії СБУ пов'язані зі зверненнями незадоволених батьків, чиї діти не змогли потрапити до садочків цьогоріч. Нагадаю, 3 червня у Львові працює нова система електронної реєстрації дітей до дошкільних навчальних закладів. Деякі заяви не були перенесені до нової платформи через збої, тож в черзі виникла плутанина із місцями в списках. Ми змогли їм надати копії наказів управління, які стосуються відповідальних осіб, копії положення про електронну реєстрацію та копії, власне, рішення виконавчого комітету щодо функціонування електронної реєстрації дітей до дошкільних навчальних закладів. Швидше за все, що це могло бути таке звернення батьків, незадоволених, які не змогли потрапити до дошкільних навчальних закладів. Понад 40 дітей пішли у садочок. На вулиці Новознесенській відкрили новий корпус дошкільного закладу. Його почали зводити ще кілька років тому, однак інвестор залишив його недобудованим. Міська рада перебрала довгобуд на свій баланс, залучила гроші з Українського фонду соціальних інвестицій та довела справу до кінця. Цього року тут зробили внутрішній ремонт приміщень, провели усі комунікації, облаштували ігрові павільйони та закупили меблі і обладнання. З початку вересня у дитсадку на Новознесенській бавиться на 41 дитину більше. Тут повністю відремонтували старий корпус. Ми довго не чекали, скоро. А як вам самий садочок? Тобі подобається, Лі? Подобається. А чим сьогодні займалася? Бавилася іграшками. Знайшла нових друзів? Так. Так. Подобається тобі тут? Так. 10 дітей у садочку переїхали до Львова з окупованих територій. Марина родом з Донецька. Знайшла тут не лише місця для двох дітей, а й роботу. Працює тут музичним керівником. Знайшла тут дуже такий затишок не тільки мої діти, але й я. Як кажуть, коли втрачаєш все, це і на дітях відчувається, і на дорослих, то раді всьому, що нам дають. І, як кажуть, не перебираємо. 4 роки цей садок стояв довгобутом. Звести його мала будівельна компанія «Компаньон Плюс», яка натомість отримала від міста ділянку під житлову забудову. Однак не довела справи до кінця. Добудувати садочок вдалося завдяки допомозі Українського фонду соціальних інвестицій. Тужна будівельна компанія, яка отримала від міста надзвичайно великі преференції, взяла на себе зобов'язання це збудувати. Але вони чомусь забули про свої зобов'язання. Свій бізнес якісно зробили, на ньому заробили великі гроші, а з містом поступили нечесно, обманули місто.
Цьогоріч у дошкільні заклади Львова зараховано близько 7 тисяч дітей. Бракує місця ще для майже 4 тисяч. Дітям, яким цього року не вдалося піти у садочок, обіцяють місце наступного року. Вони автоматично, їхні заявки переносяться у чергу на наступний рік, і вони будуть зарахованими до дошкільних навчальних закладів в наступному році. Цього року у Львові відкрили 9 додаткових груп у дошкільних закладах. Андріана Строцька, Юрій Герасимов, Західнет новини. Польща може допомогти модернізувати львівські очисні споруди. 5 років тому у Варшаві повністю оновили обладнання, яке очищує усі стоки міста, що потрапляють у Віслу. В результаті головна річка Польщі стала значно чистішою. Тепер польський досвід переймають львів'яни. У нашому водоканалі запевняють, якщо модернізувати львівські очисні споруди за європейським зразком, вода у Полтві не смердітиме, а відтак ми перестанемо забруднювати Західний Буг, який впадає у польську Віслу. Очищають варшавські стоки 4 очисні споруди – Південь, Прушков, Деумбе та Чайка. Остання найбільша і найсучасніша у Польщі. Її запроектували на початку 70-х років, а здали в експлуатацію у 91-му. Та 5 років тому Чайку розбудували і модернізували. Усі стоки запливають у цю камеру. В нормальних вилках, так як зараз є. При нормальній погоді, як зараз, то тут 15-18 тисяч метрів кубічних на годину. Але як впаде дощ, то може і 52 тисячі бути. Потім припливають до цієї будівлі, де завдяки механічній очистці на решітках у 6 міліметрів затримується сміття. Далі стічні води потрапляють до 4 резервуарів. Мінеральні частки викачують насоси із дна, а жир та олію спалюють. Неприємний запах зникають у цих 2 станціях дезодорації. Установка забирає найбільш відчутні речовини – сірководень, аміак, меркаптани. В обігу є хімічний розчин, який весь час качає насос на гору колонки. Повітря проходить знизу і в результаті контакту забруднення з краплями цього розчину видаляється. Наступний етап очистки – збір біогазу. Його нагромаджують у 2 збірниках кожен об'ємом до 7 тисяч кубічних метрів. Біогаз спалюють, повністю забезпечуючи себе теплом та наполовину електроенергією. Модернізацію здійснили коштом платників податків Варшави завдяки дотаціям Європейського Союзу та позиції Європейського інвестиційного банку. Цілий комплекс очисних споруд коштував 200 мільйонів євро плюс 1,153 мільйони злотих. Поляки кажуть, вода у Віслі може бути ще чистішою, а процес очистки простішим. Та для цього треба модернізувати очисні споруди Львова. Адже наше місто скидає стоки у Полтву, яка впадає у Західний Буг, а той – у польську Віслу. Якщо Україна і Львів зреалізують інвестицію, яка полягає в модернізації очисних споруд у місті, автоматично поліпшить якість води у річці Буг і маємо надію, що це безпосередньо вплине на процес очищення води в одній з наших очисних споруд. Фінансову допомогу та дешеві кредити може надати Національний фонд охорони довкілля і водного господарства Польщі. Однак потрібно довести, що інвестиція має значення для цілої країни. Якщо Львів випускає стоки, які через кілька кілометрів потрапляють до Польщі, і це буде доведено, то таку позику можна виділити. Важливо показати, що інвестиція – це найкращий спосіб справді очистити стоки і не забруднювати польських рік. А це вже львівські очисні споруди. Тут модернізації потребує більшість обладнання. Станцію механічної очистки оновили 9 років тому. Цього року відремонтували первинний відстійник. Та роботи ще багато. Це первинна очистка, це сама біологічна очистка, вторинна очистка. Вона ще лишилася на фактично на рівні, сказати, ще радянського часу, з тих пір, як вона побудувала ці очисні споруди. Переговори між Львівводоканалом та Польським фондом охорони довкілля тривають. У жовтні на екологічному форумі у Львові сторони мають підписати меморандум про співпрацю. Арсен Данилюк, Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, Західнет новини. Діти загиблих героїв АТО повернулися додому. Понад тиждень малеча з різних регіонів України відпочивала у Польщі. 30 хлопчиків та дівчат ще в серпні поїхали у сусідню державу. Спершу відпочивали в Кракові. Тамтешні волонтери знайомили їх із життям та культурою своєї країни. Потім діти загоряли та плавали у Балтійському морі. А до України повернулися з подарунками від польських благодійників. Організували цю поїздку спільно львівські та польські ротарі-клуби. Мені дуже сподобалось, коли ми їздили по архітектурам у соляних шахтах. Там дуже смачно було. Я думаю, що ми будемо домовлятися з іншими. У нас партнерів дуже багато. Може з німцями, може ще з кимось. Видумувати будемо, придумувати, бо це потрібно. Він
повернувся додому, подолавши рак крові. Дмитрик Николишин, для якого 1,5 роки тому збирали кошти всім світом, завершив лікування в Італії. Після більш як десятка хіміотерапій та трансплантації кісткового мозку малюк повернувся до нормального життя. Тепер купається в озері та катається з друзями на велосипедах. Та стало трохи ліпше, коли закінчив той лікування. Тільки трохи? Нормально стало. Він походжає рідним городом, збираючи для нас малину. Це саме той клаптик землі в рідній Дуброві, де малим він вишукував для дослідження якісь кістки, бо мріяв бути палеонтологом. Та понад 2 роки тому, коли потрапив до лікарні з діагнозом лімфома 4-ї стадії, мрія враз змінилася. Коли впав в лікарню гематологом, потім десь на середині лікування хакером або програмістом, а зараз хочу геймером або на заробітки їхати. А для чого тобі їхати на заробітки? Тому там більше валюта. А гроші дитя хотіло зібрати на лікування. Потрібно було 200 тисяч гривень. Позаду було вже 7 хімій, та хвороба не здалася. Тоді збиралися до Києва. Однак пощастило, їх прийняла дитяча лікарня «Бамбіно Джесу» в Римі. Лікарі давали лише 30%, що хвороба відступить. За 1,5 року малюк пережив ще 4 хімії, пересадку стовбурових клітин від мами. І чудо сталося. Нас в аеропорту сюрпризом зустрічали з повітряними кульками, з плакатом, фотографії клеїли. Николишині відпустили додому на цілі 2 місяці. Дитина в стабільному стані, повна ремісія. Але, звичайно, що в такій постійній часті контролі нам ще до 5-10 років в цій часті контролі. Ну, 2 роки ще часті контролі ми маємо проводити. Хоч але в нас чи в Італії? В Італії, у них в клініці. І першу ніч вдома Дмитрик не міг заснути, плакав. Все боявся, що коли прокинеться, домівка виявиться сном, бо там в Італії дуже тужив за простими речами. Там у них все не таке. І картопля в них не така, і то в них не таке, і все в них не таке, а все вдома все найкраще. Що от, він би тут от навіть би сів на травичку біля хати. Навіть і то вже йому було би легше. Тепер у Дмитрика нове завдання – продовжити навчання, адже в Італії хлопчик екстернатом готувався до школи. Не хочу, не збираюсь. Не хочеш? Так. Але збираєшся. Який клас вже? 8. Оксана Синишна, Роман Миленький, Західнет новини. Зібратися разом та познайомити інших зі своєю культурою. Мусульмани Львова відзначають Курбан-Байрам. Це ісламське свято – жертвопринесення, знаменує собою закінчення хаджу щорічного паломництва до Мекки. Мусульманська громада міста, яка налічує близько 5 тисяч людей, організовує велике святкування вже 4-й рік поспіль. Цього року вирішили провести його у парку культури, аби запросити друзів та сусідів, які не є мусульманами. Традиційні страви, розважальна програма та 2 окремих намети для чоловіків та для жінок. Так у Львові відзначають 4-й та завершальний день свята Курбан-Байрам. У перший ж день традиційно після молитви приносять жертву Всевишньому – бика, барана чи козу. Це жертва ділиться на 3 часті. Одна часть залишає той, хто принес жертву для себе, друга – приготовляється і относиться сусідам. І третя часть положена для роздачі, скажімо, нуждаючимся людям. А в решту святкових днів прийнято провідувати родичів, друзів та обмінюватись подарунками. Тож у кожному домі до приходу гостей мають бути готові. Чебуреки, кубіки, так, самсата більше успінська. Так більше з м'яса щось, тому що якби свято жертвоприношення і з цього м'яса роблять. Цього разу частують шашликами та узбецьким пловом. Тут кажуть головне про порції. Якщо 10 кілограм рису, ну, нам треба 10 кілограм моркови і треба 10 кілограм м'яса. Ну, все по так, по 10. Ну, масло можна 5. А ще у будь-якій справі важлива духовність. Починати треба з молитви. Хвалу Аллаху вознесем. Любое дело начинаем. То поки готується плов, в іншому наметі вже наготували турку, каву та солодощі. Здебільшого це пахлава. Бакінська пахлава. Це роблять азербайджанці. А ця пахлава – це кримська пахлава. Вона обсмажується в олії. А є ще, наприклад, турецька пахлава.
баклава її називають. Вона це слоєне тісто, багато шарів, наприклад, там 40 шарів тіста тонкого. І воно теж випікається в духовці, заливається сиропом. Загалом у нашому місті мешкає близько 5 тисяч мусульман, до 1500 з них – кримські татари, які 4 роки тому залишили свої домівки на півострові та переїхали до Львова. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, Західне новини. На цьому я ставлю крапку. Більше читайте наших новин на сайті Західнет. Далі наші традиційні рубрики. Побачимось. Вмикай економію з Веліт. Фасадний утеплювач Веліт. Збереже тепло, збереже бюджет. Веліт. Чудова ціна, відмінні характеристики. Телефон 290-49-49. Velit.com.ua. Процес пішов. Європейський банк реконструкції і розвитку оприлюднив інформацію про початок відбору компанії для зведення сміттєпереробного заводу у Львові. Відповідне оголошення розміщене на сайті ЄБРР. Наразі йдеться про перший етап проекту «Тверді відходи Львова», кошторис 35 мільйонів євро, 10 з яких грантові, передбачені, власне, на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Ще 25 мільйонів – кредит на побудову сміттєпереробного комплексу. Директор ЛКП «Зелене місто» Вадим Ноздря каже, близько 10 міжнародних компаній вже бажають взяти участь у проєкті. Є Прибалтика, є Італія, є Німеччина, є канадська одна компанія. Для мене вже зрозуміло, хто є лідерами компанії, компанії, які є лідерами з виробництва обладнання, з інтеграції, інженірингу в цій сфері. Завод з механіко-біологічної переробки сміття планують збудувати на території ТЕЦ-2. Це на північно-східній околиці Львова. Фахівці французької компанії EGIS саме завершують розробку проекту за рахунок гранту французького уряду. На сьогоднішній день інститут завершує роботи над проектом. І ми очікуємо на листопад місяць мати проект і плануємо в цьому році розпочати вже перші роботи. Амбіція в нас дуже тверда – збудувати перший в Україні завод з глибинної переробки відходів. Ну і, звичайно, рекультивація полігону. Нагадаю, в кінці липня Львівська міськрада підписала з ЄБРР угоду на 30 мільйонів, з яких 10 – безповоротний грант, ще 20 мільйонів – позика. Згодом ЄБРР погодився збільшити кредит для Львова на 5 мільйонів євро. Віталій Кубліков, Роман Миленький, Західнет новини. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Вона яскрава, креативна і смілива. Львівська художниця Лілія Студницька готується підкорити серця київської публіки. Художниця в Академії мистецтв студіювала моделювання, але після випуску зрозуміла – живопис – то її. Все почалося з тої малесенької такої роботки. Ну і от з тої маленької. Так, і така декоративна, маленька, але після того я вже собі вже площі збільшувала, намагалася щось таке, ну, вже по-інакшому. З роками виробила власний впізнаваний стиль, але і його весь час змінює. Завжди любила яскраві насичені кольори, якісь такі контрастні, якісь протилежні, чи, ну, щось, якісь експерименти з кольором, фактично, а не коричневе і такі однотонні. Тому і потрошки, та й з кожною виставкою, з кожною роботою щось пробується. Позитивна Ліля, позитивне і її мистецтво. Щоб вони приносили якусь втіху, щоб людина подивилася, проснулася зранку, подивилася на роботу і посміхнулася. О, гарний день сьогодні. Пейзажі бачить по-сучасному. З кожної серії намагається залишити собі по одній картині. Серія, значить, з Греції, з пленеру мого, то що була виставка була в Києві. Ці дві роботи то з пленеру Швейцарії, я колись їздила, так що от все ще залишилося. Недавно у Львові художниця презентувала серію квітів. Це в травні в мене була виставка, такі чорні, чорному фоні, яскраві такі квіти всякі різні. Ну, ціла серія була. Отут висять теж. Тут ще є. Як бачите. Тепер Лілія Студницька у своїй майстерні має активну роботу, готується до персональної виставки у Києві, яку заплановано на початок жовтня. Туди повезе чорну ніч, щось вельми контрастне. А допоки малює, дозволяє і донечці Соломійці долучитися до високого. Давай, малюй, отут десь, ляпку постав. Ух ти, та ще щось не малюєш? Ти хочеш, я тобі смайлика намалювала, як замовити? Ні, смайлика ні, листочки якісь намалюю, ще щось. Я не вмію листочки малювати. Донька дає першу характеристику маминих картин. Дуже гарні,
і такі, як море, гори, і все, всяке таке, як природа. Також будеш художницею? Так, я є художниця. Фантазія Лілі вийшла за межі полотна. Вона надумала створювати об'ємні картини. Придумала собі такі кубики маленькі робити. Такі об'ємні пейзажики. Причому такі картини на кубах можуть бути від малюсіньких розмірів до великих. Такий малесенький. Малесенький кубічок. Так собі задумала. Такі ще можна маленькі штучки поставити. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Західнет новини. Придбати, утеплити, обмеблювати, зробити розумним та переїхати. Дізнайтесь все про нерухомість та технології на ярмарку житла та енергозбереження у Центрі меблів та інтер'єру «Марк». Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Побачити повернення Ліги Європи. У Львові стартував продаж квитків на домашній єврокубковий матч Луганської «Зорі» проти шведського «Естерсунда». Дуель відбудеться на головному стадіоні міста 14 вересня. Перепустки на поєдинок коштують від 50 гривень і до 2 тисяч. Їх можна придбати на офіційному сайті клубу або у касах «Арени Львів». Вони працюють без вихідних та перерв із 10 ранку до 8 вечора. Минулого тижня у продаж надійшли пакети квитків на усі домашні матчі «Зорі» на груповому етапі Ліги Європи. Ті, хто придбає цілий набір, отримають знижку на 25%. Купити разові перепустки на ігри луганчан із Гертою та Атлетіком можна буде після 14 вересня. Я беру пакет на три матчі всі. Воно дешевше для мене, пенсіонера. Та й все. І люблю футбол, за «Зорю» буду вболівати, щоб «Зоря» зайняла перше місце в групі. Хочу, я на Донецьк ходив, на Шахтар Донецьк я постійно ходив. Маю от квиточки, ще старі архіви. Зберігаєте для пам'яті. Бачите? Хмари пилу, море емоцій та океан адреналіну. Львівщина прийняла четвертий етап чемпіонату України із кантрі-кросу серед квадроциклів та багі. Цей раунд назвали лабіринтом Лева. Його долали понад півсотні екіпажів-сміливців. Одна із найефектніших частин програми – перегони на компактних, легких автомобілях «Багі», створених, аби кидати виклик бездоріжжю і перемагати. Керують ними двоє – пілот кермом, штурман голосом. У «Багі» є паски безпеки, і при перевороті ти майже не страждаєш, якщо не виставляєш там руки, ноги, голови. В принципі, є каркаси, а так ти на квадроциклі, ну, ти, на самом деле, низький поклон ребятам, тому що це дуже тяжело. Вони все время і все своїми силами держать этот квадроцикл, держать себе. Тут, как бы, немножко безопасность, ну, лучше. А ще багі розвивають вищу швидкість. На рівнинних ділянках вона сягає 90 кілометрів за годину. Організатори у тандемі з природою приготували спортсменам багато екстремальних відрізків траси. Круті повороти, трампліни, попереміж із прямими ділянками. Від видовищ перехоплювало подих. Місцевість цю обирали в першу чергу за хороший рельєф, за хорошу оглядовість, тому що глядачам видно майже, ну, відсотків 50 як мінімум траси, і є цікаво спостерігати, вболівати. Кожному учаснику доводилося боротися із додатковим суперником – неймовірною кількістю пилу. Хмари куряви просто поглинали екіпажі на трасі. От ми останні два круги догнали передідущу машину, але приблизитися було взагалі нереально. Просто їдеш зі скоростю передідущої машини, в итоге виходить. Це саме складне, що тут є. Так багато пилі. Одне коло – це 6,5 кілометрів, а спортсмени долали десяток таких кілець. У кожного свої рецепти, як зробити перегони яскравішими. Наприклад, ця команда змагалася за нагороди під музику. Відволікають від всяких таких, своє гоночне настроєння піддають, як би, і окунаєшся, як би, в якийсь транс, скажімо, ну і працюємо. Найбільше захвату змагання викликали у хлопчаків. Глядачі зберігали спогади у фотографіях. Вибираючи машину до знимки, мали різні критерії. Вона порівняно з іншим має так більш чистий та вигляд.
Ну, є такі баги, в них не дуже так комфортно, а в таких вам мені більш подобається. А чому? Ну, в них більш комфортніше, якось так, руль ліпше ходить, педалі ліпше ходять. До кінця сезону українці зможуть насолодитися ще трьома етапами національних змагань із кантрі-кросу. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Західнет новини. Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось. Біжать заради дитячого життя. 775 учасників взяли участь у благодійному забігу «Щасливий кілометр», який вже вдруге влаштовує компанія «Фуджікура», щоб допомогти маленьким пацієнтам хмадиту. Дистанцію у 100 метрів спершу віддають для найменших бігунів. Далі траси на 1, 4 та 7 кілометрів випробовують дорослі учасники. Багато дітям потрібна допомога. І ніхто, і мало людей можуть її підтримати. Ми хотіли допомогти дітям, щоб вони могли ходити так само, як ми, бігати. Ну, я вважаю, що це дуже корисна річ, однаково цінна як для молоді, так і для ветеранів. Це дуже приємно бачити, і хотілося б сподіватися, що він буде далеко не останній. Я пробіг 7 кілометрів за 26 хвилин 47. Секунд – це темп 3,50 на кілометр. Це мій кращий результат сезону. Тільки у першому щасливому кілометрі перемогу здобувають професійні спортсмени. Звичайно, я задоволений, так, безумовно, переможець. Але я більшості біг не заради своєї перемоги, все-таки я біг заради допомоги дітям. Цього разу Фуджікура збирає гроші на хірургічний світильник для операційної вохмадиті. Біг стає популярним у місті. Ми плануємо і надалі продовжувати такі забіги щороку організовувати. І так само очікуємо, що з кожним роком це буде ставати більш популярним і буде однією з візитних карточок нашого міста. На благодійному забігу вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. На завершення переможців чекали подарунки та концерт. Партнер рубрики «Вигідні закупи» – ринок «Шувар». «Шувар» пропонує величезний асортимент якісних продуктів за кращими цінами. Детальна інформація на сайті «Шувар.ком». Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне – якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Квартири «Екодім». Якісні, енергоефективні будинки. А відтепер ще й доступні літні ціни. Вигідно зараз, зручно завжди. «Екодім» 247 0007.